25 соток чагарників невдовзі стануть будівельним майданчиком. На вулиці Кам'янецькій обласного центру поблизу набережної планують звести найвищу у Хмельницькому та й у всьому західному регіоні споруду. Плюси цієї споруди в тому, що ця споруда є знаковою для міста Хмельницького. Це буде домінуюча споруда по висотності. Забудовник хоче зробити такий от внесок для міста Хмельницького, позитивний. Хоче, щоб місто розвивалося. Проект обговорили на містобудівній раді, де громадські та екологічні активісти обласного центру звернули увагу. Відстань між хмарочосом та присадибними ділянками поруч критична, а прибудинкова територія знаходитиметься впритул до санітарної зони поблизу річки. Прибудинкова територія з майданчиками розташована на орендованій землі в прибережній смузі річки Південний Буг, що є абсолютно неприпустимо, так як ця зона є санітарно-захисною зоною цієї річки. Забудовнику рекомендували розглянути можливість викупу сусідньої індивідуальної забудови для того, щоб сформувати там оцю прибудинкову територію з майданчиками і паркувальними майданчиками. Засновник фірми-замовника будівництва «Хмарочосу» Сергій Пенкаль каже, оскільки об'єкт підвищеного рівня складності, погодження на його зведення давали у столичному Мінрегіонбуді. Поряд з «Хмарочосом», але за межами ділянки під будівництво, передбачається прибудинкова територія загальною площею 2000 квадратних метрів. Це і зелена зона, і ігрові майданчики, і місце для сушіння білизни, та навіть для вигулу собак. Ми розробили проект з будівництвом всіх необхідних інфраструктурних об'єктів, так, дійсно, за межами земельної ділянки, але це підписано згідно генерального плану міста, це підписано головним архітектором міста Хмельницького. Дунаєвський тоді був, здається. Якби ви були власником земельної ділянки, яку когось зобов'язали викупити, скільки разів ви б підняли ціну на цю земельну ділянку? Ну, тобто, в нас наша влада працює ріелторами в когось. Проект на висотах Хмарочоса 75,5 метрів. Тут буде більше 200 квартир, а внизу – магазини та ресторани. А от можливість паркуватися поряд з Хмарочосом отримують далеко не всі майбутні жителі та відвідувачі. Мінрегіонбудом передбачено, що люди, які живуть, користуються цією будівлею, можуть використовувати землі, парковки біля будинку побуту, який розташований поруч. Це так само комунальна земля, де не заборонене паркування. Ну, якщо, знову ж таки, розглядати в ідеалі, ну, в нас ніде немає навіть такої кількості паркомісць в жодному будинку, який будується. 48 в будинку, тобто порядка 100 – це половина необхідної норми. У свою чергу надзвичайники констатують, місцева пожежна техніка передбачає гасіння пожежі лише у багатоповерхівках не вище 60 метрів. На сьогоднішній день у Хмельницькому гарнізоні пожежно-рятувальної служби є на озброєнні спецмашина автодрабина АЛ-60. Ця машина дозволяє піднімати особовий склад та вогнегасячі засоби при гасінні пожеж на висоту до 60 метрів. Замовник каже, будівництво Хмарочоса фактично вже почалося. Архітектори ж вважають, така багатоповерхівка в Хмельницькому лише початок. У майбутньому їх буде чимало. На кшталт Києва, який, за версією британців, 2016 року став одним з найгірших міст для життя у Європі. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.